Що США намагається вирішити проблеми в світі, ЄС вирішує проблеми в самому ЄС, і в них є свої внутрішні політичні розклади. І тому дуже важливо, щоб Україна для ЄС і США були ключовим пріоритетом, тому що Росія не бореться тільки проти України. Україна є поле бою. Російський президент бореться проти цінностей вільного світу. Це наша спільна боротьба за свободи і за гідність будь-якої людини. Ми тільки оборонне озброєння від них просили для оборони, для нападу. Ми розуміємо, що немає військового рішення в цьому конфлікті, але немає, не буде ніякого вирішення, якщо не буде війська. Нам потрібна сильна армія для стримання російських терористів. Знову ж таки, ще раз кажу, російська армія є загрозою міжнародної стабільності. Російські літаки постійно порушують повітряний простір союзників НАТО. Це ж навіть в Британії було, да? Російська армія посилає свої підводні лодки до ваших кордонів. Правда чи ні? Росія намагається створити ескалацію ситуації, політичної ситуації США. І вони в ЄС.